Олеся Ханим Нікітюк здійняла фурор на Гранд-Базарі в Стамбулі. Як телеведуча на ринку торгувалася, східні солодощі куштувала і з чоловіками загравала. Наш ексклюзив з Туреччини. Лесю, мерба! І аксамлар! Нічого собі! І аксамлар! Добрий вечір! Я вітаю тебе! Де ми з тобою цього року тільки не бачилися? Ми бачилися і у Іспанії, і у Каннах, на Лазурному узбережжі, тепер у Стамбулі. Я тобі пропоную пройтися легендарним Гранд-Базаром. Це, звичайно, не Хмельницький ринок, Лесю, але теж йому ще нічого. Далеко до Хмельницького ринку, але що робити, куди йти? Пішли на Гранд-Базар. Пішли! Олесю, тебе цим розмахом Стамбульського Гранд-Базару не здивувати. В тебе є досвід, можливо, торгівлі? Звичайно. Є. Звичайно. Чим ти торгувала? Крала вдома батьків яблука і всі продукти, і потім виходила, сідала поряд з бабусями, які торгували кучки. Знаєш, такі кучки стоять 6, 12, 18 яблучок. Ну і в мене, значить, 6, 12, 18. Ця торгівля закінчилась, коли підійшли чиїсь ноги, і зверху пролунав голос: «Почем яблучка, дівчинка?» Я піднімаю голову, стоїть моя мама. Я кажу: «Для вас, мама, безплатно». От. Також ми були, коли дітьми, разом з своїми двоюрідними, троюрідними сестрами, братами, ходили в садки, трясли яблука, груші, а потім продавали, здавали на сок, знаєш. Потім бараболі міняли на кавуни. Ось це дуже класна історія, коли влітку всі на городах і їздять машини з кавунами херсонськими. І ти бараболю міняєш на ці на великі херсонські кавуни. А вмієш торгуватися? Значить, лайфхак, підходите, кажете: «Мерхаба, хелло, привіт». А ми можемо, до речі, спробувати. От, ось давай спробуємо. Давай. Шакіра Наташа. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Це мій кузен Нуман. Він шеф відділу кераміки. Одружений? Ні. No. Окей. No. А скільки коштує? 400 лір. 450. Окей, thank you. Можу дати 250 лір. 250. Дуже дякую. Бувай. Не вийшло. Гарні які, диви. О, да. Оце в них для туристської кави. Це класні сувеніри, отакі от привезти. Взагалі наші туристи не купують, вони просто забирають з готелів. Тому що там часто трапляються такі красиві чашечки. І вона така маленька, що її спокійненько можна покласти. Олеся, ти мене лякаєш, тебе такі навички хмельницькі, що, в принципі, ми зараз пройдемося базаром і сервіз зберемо. Зберемо. Хилим самоліт? Самоліт, так, прекрасний. Боїнг. Самоліт. Нам потрібен Боїнг. Можна з пілотом? Будь ласка. Я ладіїв. Пішли. Подивимося, Катя буде вибирати ковра. Юрій на день народження зараз вибере ковра. Зараз нам Аладдін влаштує шоу. Воу! Він тобі казав, що це Боїнг. Це Антонов. Клас! І коштує цей килим як Боїнг. Напевно. Та ні, думаю, ні. Давай поспоримо, скільки стоїть цей коврик. Якщо я вгадаю, то 700. Ти мені купляєш, а якщо ти вгадаєш, я тобі купляю. 700. Скільки він коштує? 1200. Це з регіону Караке. Ага. 1200, думаєш? 1200. Вони виготовляють килими з 18 століття. 18 століття, будь ласка. А що це ще більше? Я думаю, 3. На 10 сантиметрів квадратних тут 100 вузликів. Відповідно, на килимі у метр завширшки мільйон вузликів. Думаю, п'ятерку стоїть. Да. Я думаю, теж 5 тисяч доларів. Скільки він коштує? Цей килим коштує 7 тисяч доларів. 7 тисяч? Ніхто не вгадав. Я тобі казала, коштує як Боїнг. Боже, ми вас принизили. Ми принизили цей килим. Цей килим. Шовковий килим – це діамант у світі килимів.
метрів. Це 7 квадратних метрів нової квартири, будь ласка. На Новобичарських Липках один. Sir, we want some present. Sir, ми хочемо від вас якийсь маленький подарунок з Туреччини, зі Стамбула. Nice present. Може, у вас є якийсь малесенький килимок для нас? Ви дуже добрий, розумний і милий чоловік. Very smart and very nice. Можете взяти мене у подарунок. Понятно. Килим мене купила, але Леся навчилася робити бумеранг. Бумеранг. О! Будь ласка. Вона молодець. Ви ще не бачили, як я танцюю? Я ветеран танців. Ти що? Коли ти працювала в Орлі і Решки, ти подорожувала багато і скрізь купувала сувеніри, сувеніри. Так? Ні, не було часу на сувеніри. У мене є дуже багато всяких наливок на стіях, на зміях, на тарантулах, на скорпіоні. Потім в мене є баночка тушоночки з Австралії. Це дуже пам'ятний сувенір, тому що ми були завжди на зйомках цієї програми, як з голодного краю. Купували, знаєш, так, щоб швидко щось перекусити, це консерви. А консерви там дуже смачні, тому ця баночка залишилась в мене, вона стоїть в холодильнику. Та. Ти бачиш? Аладдіна ми зустріли вже. Залишилося загадати бажання. Клас. Джин. Джин. Вона важка. Джин. Слухай, мені здається, вона і старовинна. А ти антикваріат часом не збираєш? В мене є чайник, який дістали з Чорного моря. Або мене розвели. Одне з двох. Ну, напевно, дістали. Таку лампу привезеш в Хмельницький, то мама скаже, ні. Забирай папа собі в гараж. В нашому дитинстві все було на ринках, весь фешн. Боже, джинсики на картоночці – це ж класика. Це ж класика сезону взагалі. Скажи, чи пам'ятаєш свою першу дорогу річ, яку ти купила вже у бутику, збирала, може, складала на неї? Я пам'ятаю першу сумку Dolce & Gabbana. Оце, власне, на яку я збирала, я її купила. То я її десь в перших 3 місяці навіть не носила, тільки фоткалася. Дивилася на неї. Дивилася на неї, фоткалась. Бо яка хороша підкладка в цій сумці. О, найс. Турецькі солодощі. І квартиру мені, будь ласка. Ти їси все у Туреччині чи вибірково все ж таки стежиш за фігурою? Після танців вона в тебе особливо стрінка. Дякую. Їм реально зараз все. Але стараюся просто на ніч там наїсти солодкого, фруктів. Мучне покинуло мене назавжди. Ніяких тістечок? Ми сказали один одному ні. Чому? Я не дозволю, щоб ти, пиріжечок, ти... Піца. І ти, бургер, повернулися в моє життя. Ні. Дескарка де? Гранат. Це тільки красивих дівчат так пригощають. А, це гранат. Це тільки красивих. Гранатовий чай, так? Трошки лікера капнули. Який смачний. Ням-ням. Катя, ти попробуй релакс. Це ж для нас треба релакс. О, як пахне. Це чаї. Це суміш чаїв. Це теж чай? У вас є щось антистрес? Антистрес. Детокс. Детокс. Купуємо чай. Яке купуємо? У вас є подарунок для нас? Сам презент. Можливо. Ось мій бос. Ходи на сюди. Іди сюди, босе. Бос. You have a good. Вас нам дуже гарно прорекламували. Трохи гарного чаю для найкращих українських телеведучих. Найкращий чай для щасливої ночі. Понюхайте. Це давай візьмемо Горбуновичу. Happy night. Горбунович, привіт з Стамбула. Ну що ж, Леся Іванівна, з Туреччини повернемося вже не з порожніми руками. Да. Скупилися на Гранд-базарі, тепер час обмити покупки. О, я, до речі, знаю, куди піти. Туреччина – це стріт-фуд, просто number one. Пішли. Пішли.
3-4. Каштани, каштани, каштани. Hello. Подарок. Пожалуйста, подарок. Подарок? Ще один? One more подарок. Смачні. Смачні. Як завжди, схожі на мило. А ти їла мило? Я? Ні, не їла мило. Don't have money. Тільки обмін. Натуральний обмін. Давай, хочу лобстера. Пригощай, гроші є. Я хочу лобстера, будь ласка. Можна лобстера, Катя? Леся Іванівна, тільки кукуруза або каштани. Чого ти мене каштанами вгощаєш? Я хочу лобстера. Нема лобстера. Ми на 100 доларів сьогодні. У нас не без золотої картки. Леся, цей рік для тебе видався дуже насиченим. Нові телевізійні проекти, танці з зірками зайняли в тебе 3 місяці цього року. Було багато розмов навколо твоєї участі у танцях, тому що хтось казав, що треба було йти ще на початку, що танцює Леся погано. Тут Леся танцює у фіналі танців з зірками, не перемагає, але срібло здобуває. Ти переживала з приводу цих всіх розмов, що не треба випускати Лесю на паркет? Були болючі коментарі. Леся зламає ребра, щоб ти не дожила до фіналу. У мами тиск. Чик. Я говорю, мама, спокойся, спокойся. Головне, щоб кожен танець, кожен період життя закінчувався оваціями. І наші танці з Максом, кожен наш танець закінчувався овацією. Якраз ти згадала про свого партнера Максима, партнера по танцях. Ви з ним знялися у дуже провокаційні фотосесії для чоловічого глянцю, для XXL. Чи не було незручностей під час фотосесії? Тому що все ж таки одна справа танцювати, а інша справа фотографуватися, напівоголеними, тілами торкатися одне одного. Все ж таки ти сором'язлива. Макс переживав. А, так, він більше він переживав. Він більше переживав. Він підходив до фотографа. І питався, слухай, чувак, я ж не знаю такі моменти. А вдруг, якщо щось, він говорить, все нормально, ми все зазнімемо. Зазнімемо, да. На порозі Різдво. Які в твоїй родині зберіглися різдвяні традиції? А за якими ти сумуєш особливо? Коли ми всі збиралися такою, знаєш, тусовкою, всі чекали цього нереального столу, який накривали моя тітка, мама, бабуся. Дід різав свиню, але тільки та, яка була неслухняна, бо слухняних ні, не чіпали. І ми йшли колядувати, ми робили вертеп. Не просто собі там, знаєш, вділи спортивні костюми і пішли трясти гроші з людей. Ми робили вертеп, у нас були костюми. А хто ти була у вертепі? Ми ходили, ну... Чортом. А я думаю, ти скажеш козою. Скільки заробляли найбільше ось таким вертепом веселим? Коли ми вже ділили, тобто десь по 40-50 гривень було. А це великі гроші? Ну, це ж тоді, коли був долар по 8. Навіть яке? По 5. Долар ще по 5 був. Я ці гроші ховала під ліжком, а брат крав. Да, Сережка? Крав сестрички на колядовані гроші. Які плани на цей Новий рік? Я хочу святкувати його з родиною. Тим більше, що поки я там танцювала, в мене племінниця вже зробила перші 8 кроків і так тягнула носочок, що Катя кухар в шоці. І, звичайно, кудись поїхати, відпочити. Якийсь тур та відпочити. Краї. Або в теплі, або на зимній відпочинок. Це теж завжди прекрасно, чудово і дуже класні фотки. І татів самогон, і вогнище, і десь біля каміну. Але просто, щоб вся сім'я була поруч. Це ви зря зараз робите, ребята. Ви думаєте, що я відмовлюсь, а я вам скажу – ні. Я ж подруга ревізора, тому я мушу відвідати. Микола Тищенко зараз дивиться і ридає. Колечка. Ой, ми з Колею поспорили на 15 кілограмів раків, ти знаєш? Чого? Він казав, що виграє танці з зірками Паша Нижняков. Да. Поспорили на 15 кілограмів раків. Привіз вже раків? Так проспорила я. А.
Лесю, свята на порозі. Чого бажаєш собі і українцям? Грошей, здоров'я, миру над головою, любові всім, фінансової незалежності, подарунків, класних подорожей. І що ще? І щоб целлюліту не було. І щоб целлюліту не було.